я вам хочу сказати, що з початку року ми не відмічаємо, щоб зменшилась інтенсивність захворюваності. Я б сказала навіть навпаки. Захворюваність зростає, тому що я спілкуюся з спеціалістами-інфекціоністами районів області. І на початку року, у нас дуже активно рік розпочався, ми відмічаємо зростання госпіталізації хворих на кір. Якщо в минулому році в нас перехворіло десь до 600 хворих на кір, то вже з початку року, тільки за 3 тижні, ми прийняли 154 хворих на кір.